Намагається зупинити наступ сил оборони під Бахмутом. Зокрема, перекидає нові формування на Лиманський напрямок. Усе, аби атакувати там і перетягнути частину українських військ. Ну, а детальніше про ситуацію на цій ділянці фронту зараз поговоримо із Сергієм Дібровим, старшим лейтенантом, начальником служби зв'язків з громадськістю 21-ї окремої механізованої бригади. Пане Сергію, вітаю вас, слава Україні! Бажаю здоров'я, вітаю всіх. Навзаєм, пане Сергію. Напередодні були новини, що ворог призупинив спроби наступу на Лимано-Куп'янському напрямку, зокрема після того, як зазнав поразки під Новоєгорівкою. Будь ласка, розкажіть, як змінилася оперативна ситуація протягом ночі? Принципово ситуація не змінилася. Ніч пройшла відносно спокійно. Ворог здійснював поодинокі обстріли. Працювала ворожа безпілотна авіація, наша безпілотна авіація теж відпрацювала невідмінно, молодці. В цілому ми тісно спостерігаємо дещо таке зниження активності нашого ворога на цьому напрямку. Зниження активності, але чи бачимо ми, наші війська, підготовку ворога до нових штурмів, нових наступів? Чи намагається ворог взагалі наступати, або ж все ж таки надає перевагу артилерійським ударам? Ну, насправді, артилерійські удари – це передвісник наступальних дій, тому що наступ завжди він починається з артилерійської підготовки. Ми не бачимо якихось наявних таких наочних знак того, чи ворог щось планує. Ми не знаємо, чому він стих, тому що, можливо, він вийшов на поповнення, можливо, частина підрозділів зараз відводиться або навпаки підводиться сюди. Тобто ми констатуємо тут, що ніч пройшла відносно спокійно, ворог щось змінює в своїй тактиці, ми стоїмо, ми тримаємося, тобто продовжимо воювати. Угу. А от на вашу думку, який наказ може бути поставлено військам окупанта у цьому районі? От чого намагається досягнути ворог? Є версія, і я її озвучував підводці якраз до нашої розмови, що активність росіян на Лимано-Куп'янському напрямку радше за все пов'язана з намаганнями створити умови, за яких наші сили мали би знімати сили і засоби з Бахмута. Чи вважаєте ви цю версію слушною? Ця версія цілком має право на існування, можливо, не тільки з Бахмуту, а з інших напрямків, де зараз здійснюється наша наступальна дія. Ворог дуже воліє, щоб ми зняли свої сили і перекинули на інші напрямки. Саме тому вони тут і постійно тут турбують наші підрозділи, постійно прощупують нашу оборону. В радянській військовій науці, взагалі в світовій, це називається активна оборона. Тобто не просто стояти і тримати позиції, а постійно спробувати контратакувати, проводити розвідку боєм, шукати слабкі місця, шукати слабкі позиції, шукати межі між підрозділами, які інколи бувають слабкими. І все це відбувається, ми це спостерігаємо. Це робиться, по-перше, для того, щоб прикрити свої підрозділи від нашого наступу в цьому напрямку. По-друге, щоб дійсно змусити нас тримати тут свої сили, відтягуючи їх з інших напрямків. І по-третє, можливо, якщо вони щось намацують, можливо, перейти в атаку. Поки що намацати у нас їм нічого не виходить, ми стоїмо, ми діємо у відповідь. Тому захищаємо і підтримуємо наші наступальні сили, які діють на інших напрямках. Скажіть, будь ласка, а яке озброєння зараз використовує ворог? Це трошки іронічне питання. Насправді, дуже цікаво дізнатися, там північнокорейських снарядів ще не прилітало, не дай Бог? Поки що не бачили. Зброя звична, наземна зброя, те, що ми чуємо, те, що ми відчуваємо на себе, це радянські танки Т-72, Т-80, інколи Т-90. Їх все менше і менше. Ми їх знищуємо мірою сил, мірою можливості, як вони там до нашої зони досягнуті потрапляють. Це стрілецька зброя, це радянська артилерія. На небі, так, можливо, щось нове є. Діють безпілотні апарати, їх досить багато. Наша протидія, наша електронна боротьба протидіє їм успішно. Тому якихось принципово нових або навпаки принципово старих, якісь там зразків Першої світової або північно-корейських, перепрошую, ми поки що не спостерігаємо. Угу. Кирило Буданов, здається, напередодні розказав, що от росіяни зосередили близько 100 тисяч живої сили на Лимано-Куп'янському напрямку. Але от за словами очільника ГУР, це 25-та армія, вона не навчена та не підготовлена належним чином. Чи правда це, чи відчувається це? І взагалі, хто зараз воює проти вас з того боку? Ну, в мене немає жодних підстав ставити під сумнів думку пана генерала-лейтенанта Буданова.
Але все ж таки погано навчені чи добре навчені – це відносна така міра. Можливо, у порівнянні з іншими російськими, перепрошую, підрозділами, частинами, з'єднаннями, ті, хто воює проти нас, можливо, вони менш навчені, можливо, вони нещодавно сформовані, можливо, вони не пройшли злагодження, але все ж таки не будемо забувати, це регулярний військовий підрозділ російської армії. Навіть якщо він оснащений старою зброєю, навіть якщо він оснащений недостатньо навченими бійцями, все ж таки це регулярна російська армія, яка теж є небезпечною. Навіть стара зброя стріляє, навіть стара зброя небезпечною, і навіть такі підрозділи, вони теж несуть певну загрозу. Щоб зрозуміти, хто стоїть навпроти нас, ну, наприклад, на нашому секторі працює 331-й парашутно-десантний полк російської армії. Це Костромський десант. Я вважаю цей підрозділ взагалі злочинним угрупованням, тому що цей підрозділ причетний до злочинів, воєнних злочинів в Іловайську, причетний до воєнних злочинів в Бучі. Керівний склад цього підрозділу був покараний нашими військами, був битий командир полка, командири батальйонів в Київській області під час звільнення. Він був повторно розбитий в Харківській області. Він був сформований вже двічі чи тричі. Тобто в нас тут є підрозділ зграя, яка називається 331-й парашутний десантний полк, але він використовується як звичайна легка піхота. Тобто сама наявність тут парашутного десантного полку жодним чином не свідчить про те, що планується якась наступальна операція, якісь рішучі проривні дії, якісь десантні операції. Ні, це в третій чи, можливо, в четвертій сформований підрозділ, який діє у складі 25-ї армії або поруч 25-ї армії. Але все ж таки це зграя озброєних людей, яким вже нема чого втрачати. Вони є небезпечними, ми захищаємося, ми б'ємо їх мірою сил. Пане Сергію, хочу завершити вже останнім питанням. Це просто хочеться по-людськи спитати, який настрій у бійців, яка мораль, і наближається зима, ну це об'єктивно, чи готові наші солдати до зими? Ми готові, настрій, почнемо спочатку, настрій бойовий, ми бачимо свої успіхи, ми бачимо результати своїх дій, ми щоденно підраховуємо, наскільки ефективні були наші дії, і ці дані, які наша розвідка, які ми самі бійці в очі бачать, вони надихають і вони дозволяють тримати досить високий настрій у людей. До мене, як начальника служби з громадськості, інколи звертаються наші бійці, які знаходяться на лікуванні, і питають, що зробити для того, щоб повернутися саме у свій підрозділ, тому що там вже свої люди, там своя робота, своя місцевість, там вони хочуть продовжувати захищати Україну саме у тому підрозділі, де вони були. Це для мене дуже важливий показник. До зими готуємося, тут вже були перші такі, ще не заморозки, але холодні дні. Звісно, готуємо і матеріали для цього необхідні, і все, що треба для того, щоб перезимувати, настрій оптимістичний. Тому будемо стояти, будемо виконувати завдання, будемо оборонятися, буде наказ, будемо наступати, будемо захищати Україну. Пане Сергію, вам дуже дякую, вам і вашим побратимам за службу, ну і вам за той час, який ви нам приділили, попри, я би сказав, щільний графік. Дуже вам дякую, бажаю вам здоров'я і бажаю, щоб ми скоро з вами зустрілися, принаймні, хоча б в ефірі. До зустрічі, слава Україні! Героям слава! Я нагадаю, що з Лиманського напрямку до нашого ефіру доєднався Сергій Дібров, старший лейтенант, начальник служби зв'язків з громадськістю 21-ї окремої механізованої бригади.